Наслідки негоди, що заскочила на Дніпропетровщину 5 лютого, повністю ліквідовані. Так звітують представники ДТЕК «Дніпровські електромережі». Після циклону без світла залишилися більше 100 населених пунктів, ще 98 знеструмило частково. Більшу частину роботи ремонтні бригади виконали у перші 3 дні. У пріоритеті були школи, лікарні та інші соціально важливі об'єкти. Групи працювали цілодобово. До найбільш проблемних районів залучали колег із Кривого Рогу, Нікополю, Павлограда. Саме плохое для нас, як для сітівіків, це коли вот подобний сильний вітер, дощ или сніг, і він намерзає, образується гололедообразування. Тобто в рази увеличивается нагрузка на лінії електропередачі, вона превышає проектну, і в связи з цим, як говориться, повреждаються лінії, рвуться, плюс тут же к нам помогает в кавычках зеленое насаждение, которое также подвержено гололедообразованию, нагрузка на них возрастает и возрастает парусность. В связи с этим падают деревья, где-то ветки обламываются и также наносят вред нашему хозяйству.